Наразі на сьогоднішній момент стало нам відомо про пошкодження 8 будинків у Приморському районі. З самої ночі працюють всі комунальні служби разом з ДСНС, Національною поліцією, медиками та Красним Хрестом. З самого ранку ми розгорнули оперативний штаб, в якому ми надаємо допомогу для того, щоб мешканці змогли скоріше зібрати весь пакет документів для того, щоб отримати матеріальну допомогу від бюджету нашого міста на встановлення вікон та дверей. Зараз працюють ЖКС Фонтанський разом з нашими співробітниками, також працюють усі служби для того, щоб допомогти розчистити парадні входи, для того, щоб сьогодні ми вже почали встановлювати і забивати вікна, які були пошкоджені. Буде надана плівка, будуть надані разом з нашими партнерами на кожен таку адресу приїжджають наші партнери, які надають нам як допомогу в спеціалістах, так і допомогу в плінці та в таких спеціальних наборах. Що я прошу дуже звернути увагу, якщо постраждали мешканці не мають можливості проживати в квартирі, власній квартирі, і вони потребують того, щоб їх виселили, у нас працює оперативний штаб там на адресі, або звертатися в канатну 134, це Приморська районна адміністрація, з таким бажанням, та сьогодні міста зробить це можливо для того, щоб на той момент, поки не будуть встановлені вікна та двері та підключений дом до опалення та водопостачання, ці мешканці перебували в безпечному для них місці.